Здравствуйте, меня зовут Оля, мне 24 года, я из города Хмельницкий. Ви знаєте, от є речі, котрі жодна людина, мені здається, у своєму житті ніколи не забуде. Одна з таких речей для мене – це моя рідна 29-та школа. Багато чому навчила. Перші кроки мого життя я дійсно робила саме тут. Я була ботаном в школі. Таким ботаном. І восклицательний знак з точкою внизу. Одноклассники издевались, не любили, обижали. Оль, дивись, ну ти зараз частіше в столиці. Скажи, за Хмельницьким не сумуєш? За прогулками такими по рідних місцях? Ну, я скажу навіть більше. Я досить таки часто тут буваю, оскільки тут дуже багато моїх друзів. Тут мої найрідніші, найкращі у світі батьки. І тому я, в принципі, буваю тут часто. Присвячую час прогулянкам, знову ж таки, рідним містом. Пов'язати школу з якимось своїми особистими любовними переживаннями, ну, певно, я не зможу, відверто кажучи. Тому що в школі я чомусь завжди думала тільки про навчання, перерва для того, щоб повторити перед наступним уроком. Це для того, щоб в кінці року батьки гордилися тим, що їх донечка, точніше фото їх донечки, світиться, висить чи щось там робить на дошці пошани. Як тобі життя в столиці взагалі? От є люди, яким воно підходить, хтось говорить, що там дуже шумно, я не можу там жити. От особисто для тебе. Дійсно, у Києві жити нелегко. Коли я мріяла туди переїхати, мені здавалося, що це буде більш яскраво, більш казково. Але ну, все ж таки, як виявилося, життя воно складне. І мені здається, це в принципі залежить не тільки від міста, а від людей, котрі там його населяють. Тому я не можу сказати, що мені занадто легко там, але поки немає таких планів повертатись до Хмельницького. Ви знаєте, прогулюючись рідною школою, згадую про те, що нам завжди забороняли вистрибувати на підвиконня. Але все ж таки вже дорослі, і поки нікого немає з викладачів, зроблю це прямо на ваших очах. І зараз не розумію, чому це була така моя велика мрія, але просто в дитинстві, відверто зізнаюся, мені здавалося, що це настільки висока і недосяжна для мене висота, що от дійсно щоразу намагалися на кожній перерві вискочити на підвіконня і просто з дівчатами ляси поточити. Зараз, думаю, мої однокласниці будуть мене бачити і заздрити, що я таки це зробила. Їх світ назавжди змінить зустріч з ним. Мене звати Сергій, я холостяк. Мой мужчина должен быть самым лучшим. Я думаю, что на самом деле все чувствуют, что это мой холостяк. Все хотят быть причастны к тому, когда эти две судьбы соединятся в одно целое. И все хотят это увидеть. Оля, привіт. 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 Знаєш, привіт. Ми сьогодні підібрали колір дуже гарно. Так, до моєї сукні. Ну, угу. Відчуваємо один одного. Що ми хотіли також бути трошечки на стилі, тому що ти ж головна дівчина, яку бажають чоловіки в Україні. Головна холостячка, можна вважати. Головна холостячка. Як ти відчуваєш себе після того шоу? Ну, відчуваю себе насправді по-іншому. Щось мені змінилось. Не можу сказати, відверто кажучи, що, але ну от можу сказати точно, що почала себе відчувати більш впевнено. Я стала менше звертати уваги на те, що кажуть довкола. Тому що буквально після перших виходів шоу, коли зайдеш кудись в соціальні мережі, читати весь цей бруд, ну для мене особисто було складно. Я не вважаю, що я занадто хороша. І я не вважаю, що я маю бути для всіх ідеалом. Але мені просто було образливо від того, що могли якусь гидоту написати люди, котрі, по суті, мене навіть не знають. Оля. Ти дуже смела, ініціативна дівчина. Пока что только по отношению к моим друзьям. Я хотел бы, чтобы твоя инициатива была направлена ко мне. Я тоже этого очень хочу. Какая, справді, атмосфера?
От мені здається, чи то не є якийсь елемент шоу? За кадром. Що робиться за кадром? Ну, я можу сказати в кожному разі про свій сезон, в якому я безпосередньо брала участь, що... Я не знаю, чому так виходило, але будь-які конфлікти, будь-які непорозуміння у нас всі відбувалися в кадрі. Але, ну, давайте будемо відвертими. Незалежно від того, де і за яких обставин знаходилися 25 жінок, вони в будь-якому разі не будуть товаришувати. 25 жінок. Яких немає чоловіка. Чим займається Оля Жук після завершення «Холостяка»? Оля Жук повернулась на свою попередню роботу. І я поки що працюю надалі телеведучою, ведучою ювелірного аукціону. Поки наразі я там. Але зараз, насправді, у мене починається, сподіваюся, новий етап, коли я знайшла себе в чомусь трошечки іншому. Я хочу розпочати роботу над своїм власним жіночим блогом. Тобто, де я буду описувати цікаві жіночі моменти з свого погляду. Я буду запитувати про це в інших жінок. Мені насправді дуже завжди був цікавий фактор, от коли ти бачиш красиву жінку, мені цікаво спостерігати за жінками збоку, як вони себе ведуть, за їх манерами, за їх жестами. Я вирішила це не досліджувати вже на знаних кимось і виведених думках, тобто за чиєюсь літературою. Я хочу таку зробити онлайн-літературу сама. Зараз я активно в цьому напрямку працюю. Це не всі сюрпризи. Какие? То есть, такие? На одной из машин. Ты серьезно? По городу. Спасибо тебе огромное. Боже, серьезно, а какую? Идем, покажи. О, боже. Я почему-то даже немножко боюсь. Я мог не заметить твою реакцию на платье. И на этой машине. Ты серьезно? Мечты сбываются, они сбываются. И в очередной раз мне приятно то, что у меня получается ее радовать. Як вони ставляться взагалі до проєкту? Як їм... Як папа поставився до того, що... До Сережі... Як Мельник? Мельник? Мельник, коли він надав тобі трояну? Ну, можемо зізнатися відверто, що батьки засмутились. Але засмутились не в тому сенсі, що вони думали, що мене там... Ну, ясно, що вони хвилювалися, чи то мене не образили. Справа в тому, що коли я покинула проєкт, це було вже на межі з тим, коли я мала приїжджати і знайомити батьків своїм якби претендентом на моє серце. Так, з Холостяком. Я вибула прямо, от завтра мали їх, зізнаюсь, я вибула з проєкту в середу, а в п'ятницю мало бути знайомство з батьками. Тобто батьки вже були до цього готові, дійсно вже велись тут переговори про все. І коли я в середу, пам'ятаю, приземлилась в Україні, коли я зателефонувала мамі, мама так: ну що, ви вже їдете, бо ми вже готуємось. Я кажу, я вже їду, я буду сама. Це така красива. Чуть, ну, люди поймуть, що признаюсь свого в любві. І ви, ну, о, скот раний. І дуже батьки засмутились, кажуть: слухай, напевно, щось ми десь зробили не те. І от мені дійсно в той момент стало дуже шкода за батьків, і в той самий момент я дуже зраділа. Я дякую, насправді, Сергію, що він відпустив мене в той момент. Тому що, до прикладу, я себе знаю. Пробачити образу батьків, якби, до прикладу, він сказав мені: давай до побачення після знайомства з батьками. Я це таке, а от за батьків, ну я не знаю тоді, як би я відреагувала. З яким би синцем ходив Сергій. Це ваші гречанські приколи? Ото тихесенько, ясно тобі? У вас поки що все по питаннях, тому що насправді я трошечки поспішаю, там мене мої друзі чекають. Всього на 2 дні приїхала і хочеться з усіма побачитися. Але я ж не кажу вам пока, я кажу вам до зустрічі, хочу вас запросити в Київ. Раптом я у Києві інша. Треба ж мене показати з усіх сторін. В Києві ти готуєш нам сніданок, вечерю. Або я просто зустріну вас на вокзалі. Давайте так, давайте з цього розпочнемо, а вже далі будемо. На вокзалі ми їсти не будемо. Там є Макдональдс. Дивися, ми тебе сьогодні весь день розважали, а ти нас розважаєш в Києві. А я маю вас цілий день годувати? Ну, алло, ви що? В кого які розваги? Так.
Боже, ну я ж не шлях до вашого серця шукаю через шлунок. Ну, може, ви щось вигадаєте? Ну, друже, знаєте що? Подивимося, як буде в Києві. В Хмельницькому нам дуже все сподобалось, правда ж? Серйозно? Правда, Андрюша. Правда, Оля? Так, Оля. Так. Вони мене змусили. Тепер махаємо на камеру. А я цілуюсь.